Татара Попов за все такие давания, золото и прочее. Белуд, я жу. Я камень говорит. Белуд, я жу, золото, в мене вот так и есть золото. И так и дело в дяже є. Шалом. Кажуть, і коли говориш бабай, шалом теж. До побачення, якщо по-єврейськи. Шалом, як можна. Поки, Львов. Мені добре, Львов. Прекрасно, excellent.